А в Німеччині підпалили садовий будинок директора компанії «Rheinmetall» Арміна Папергера, нібито через постачання зброї Україні. Про це пише видання «Bild». Зазначається, що відповідальність за підпал на себе взяли ліворадикальні екстремісти, які в листі зізнались про встановлення запального пристрою в оселі Папергера. І підпалювачі звинуватили компанію «Rheinmetall» в тому, що постачання зброї в Україну нібито вбиває у національному масштабі. І зараз німецька поліція державної охорони розслідує цю справу і перевіряє справжність листа із зізнанням у здійсненому підпалі.